Вітаю вас на моєму каналі Розглядіваноців, телепередач психологічних оглядів від Оксани Гетьмана. Також моєї творчості. Зараз я вам розкажу, що ми побачили в останньому випуску постшоу проєкта Холостячка. Як вийти заміж життя після проекту? А ви мені напишіть, будь ласка, у коментарях за кого ви вболівали за Олександр чи за Олексія? І головне питання: ми дізнаємося, чи разом залишилися Олександр та Ксенія, але про це трохи згодом. Зараз про життя інших учасників. Учасники зіткнулися з великим зворотнім зв'язком від глядачів І з хорошим і з поганим. Особливо з поганим з хейтом зіткнувся Назар, але він намагається реабілітуватися і цей хейт перетворити на щось позитивне. Наприклад, він навіть почав роздавати піци, піаритися на тому, на чому він, я б сказала, погорів. Також він віддав всі. Заборговані аліменти і налагоджує стосунки з сином. Його колишня дружина дійсно вийшла заміж. І так, як я й казала, не за нього, а за відомого англійця. І вона разом із сином відлетіла до Англії. Назар спокійнесенько, синочка відпустив. Як то кажуть, баба з воза кобилі легше, ну це моя думка. Він буде спілкуватися з ним по скайпу. Ну, побачимо. Також по шоу говорили про те, як відбувалися зйомки під час пандемії. Про це розповідала Ганна Калина, директор проекту. Як відбувалися зйомки? Ну, як ми бачимо, вони майже не були в масках, учасники, але всім робилися тести. Про це зазначила Анна Калина. Не всі хлопці одразу були впевнені, що вони підуть на холостячку. Вони вагалися, але все ж заповнили анкети. Як ми пам'ятаємо, ім'я учасниці Холостячки було оголошено заздалегідь. І в цьому теж я несправедливий. Чоловіки, значить, мають право знати, до кого вони йдуть, а жінки ні. Про це навіть хлопці в постшоу зазначили. А ви мені скажіть, хто вам подобався більше Олексій чи Олександр? І чи залишились разом Ксенія і Саша, дізнайтесь у наступних відео. Жду от вас пальчики вверх і до нових зустрічей.